второй. Заради пам'яті свого чоловіка. Будьте впевнені. Будьте розумною. Я прийшов до вас сказати. Пані Тетяна, заради пам'яті свого чоловіка, будьте розумною. Просимо, будь ласка. Допоможіть нам блокувати контрабанду з підконтролею Російської Федерації двома областями. Заводи, які отримують, вони платять лише мзду в Українській, це копійки. А основний потенціал грошовий іде на оборону так званих ДНР, ЛНР. Пулі, які вбивають нас. Це друзі вашого чоловіка. Це ці пулі, зрозумійте, за гроші оцієї контрабанди. Зрозумійте, який Путін працює. Путін хуйло галіме. Зрозумійте, він моїх товаришів побивав. Він вашого чоловіка убив. Сука, ебучая, блядь. Він ваш шеф. Хто його шеф? Ти підараса, блядь, кусок. Що ти, підар, ще зробила, блядь, такі груди? Тихо, мразь, блядь. Я багато наших ребят оттуда достать, нахуй, ти, блядь. Сюди, послухайте мене. Я прийшла до вас, ну ти їх. Яке ви маєте моральне право казати? Ви хочете з контрабандою боротися? Так, хочемо, і ми боремося. Ну не слухайте, як? Ми хочемо, і ми боремося. Ну пам'ятай своєму мужу хоча б, блядь, скажи пам'ятай. Дивіться, це вугілля. Забери цю потвору отсюда, хай бай. Наше, яке ви заблокували тут, воно буде надходити через Росію, ви це розумієте? Куди через Росію? Це прибутки Росії будуть. Валє, на які прибутки? У нас немає іншого виходу. Це наше вугілля, наші шахти, ми забираємо.